Добрый день, с вами я, Александр Перепелица. И сегодня мы будем с вами разглядать, что такое S-incorporation або incorporation и что такое LLC, яка різниця. Особливо для тих, хто тільки приїхав в Америку, я хотів би показати, що таке LLC. Або інкорпорація, інк, буває S, буває C, інкорпорація. Ну, перш за все, я хочу сказати, що SIC Incorporation, це відноситься до великих компаній, в компанії яких 100 і більше employee або робочих. Я думаю, що це нашим людям ще не грозить, але треба бати у виду, що коли реєструється компанія, то там вони завжди реєструються, як кажеться, стандартно, це SIC Incorporation. SIC Incorporation, вона має двойне такси або налогообкладається на рівні корпорації, а потім персонально. SIC Corporation, як кажуть американці, double taxation. Щоб ви це мали в виду. Такси в два рази більше. Це перше. Друге. SIC Corporation треба переводити у форму S Corporation або Small Incorporation. Small Incorporation, там немає двойної текст обкладається, не обкладається двойне налогами. От, тому в основному треба робити S Incorporation. Ще є такі компанії, як LLC, Limited Liability Company. Я не зможу, можливо, вам перевести на український чи на російський язик, але Limited – це означає ограничений. Liability – ограничена відповідальність компанія. І щось такого. Чим вона відлічає? Яка різниця між S Corporation і LLC? Перш за все, друзі, я мушу сказати, нагадувати буду, щоб ви це пам'ятали. Яку б ви компанію не відкривали, чи LLC, чи S Incorporation, то вскрізь чорним по білому написано, що має бути бізнес-лайсенс. От мене це запитують часто і говорять, що не завжди говорять. Але по закону має бути, люди мають отримати бізнес-лайсенс. Чи завжди люди отримують? Ну, це питання номер два. Наприклад, такі як тракісти, то в їх вже є, можна сказати, бізнес-лайсенс, commercial бізнес-лайсенс. От. Ну і є другі такі моменти, коли можна не брати цей бізнес-лайсенс. Але, якщо ви відкриваєте шап якийсь, чи відкриваєте торгову точку якусь, кафе, чи ресторанчик, чи ще щось, то обов'язково з вас потребують бізнес-лайсенс. Там і другі лайсенси требуються. Sales tax теж треба брати перміці і так далі. А тепер я хочу трошечки сказати різницю. S Incorporation, або взагалі Incorporation, інкорпорація, деякі люблять брати її, звучить воно красиво, солідно, але там трошки інша бухгалтерія. Перше, щоб ви це розуміли, в інкорпорації ви мусите бути на W2. Я не знаю, чи тут видно, на W2. Слово, я кажу, must, мусите. Ви мусите, хоч ви owner, хоч ви являєтесь, як би сказати, владелець цієї інкорпорації, ви мусите у себе ж бути на W2. І якщо ви не знаходитесь на W2, то рано чи пізно вас виловлять. І тоді за всі роки, які ви вже там працювали і так далі,
вас примусять оформити всю вашу зарплату на W2, і це буде великий удар. Це перше. Працювати на W2 – це як employee. Другими словами, ви нібито самі в себе працюєте, хоча ви так розумієте, це ваша компанія. Ну, інкорпорація – це не зовсім ваша компанія. Це, як би сказати, ви зареєструвались. Я, значить, коли реєструю ці компанії, я роблю пакет документу, і в цей пакет я включаю отримати EIN number. Легше набагато отримати, якщо є в людини Social Security карточка, а якщо немає, тільки ви приїхали, то трошки трудніше, але можна отримати цей EIN number. І так, S Incorporation запомнити треба. Ви мусите бути на W2. Бути як employee. Тоді, якщо ви будете на W2, то у вас там буде і на пенсію, і на Medicare. Ми будемо говорити в наступних відео, як би сказати, ви можете отримати income, доход або заробітну плату з S Incorporation. Це особе питання, на яке я хотів би, можливо, навіть посвятити більше часу. Друге. Є компанія LLC. Компанія LLC, вона проще в бухгалтерії. Тому я і рекомендую, особливо тим людям, які не мають у себе employee. Вони, можливо, тільки відкрили компанію для себе, можливо, їм треба це мати LLC, щоб отримати якісь грузи краще, як на компанію, або так хочуть вони, або особливо ті, хто ще приїхали, в їх нема Social Security, то вони відкривають LLC. І тоді вони можуть отримати гроші, де б вони не працювали, вони можуть отримати гроші на своє собственне LLC, а потім вже там використовувати ці гроші, як вони бажають. От така ситуація. LLC, ви постарайтесь вникнути в мої слова, що я говорю. Ви можете бути на W2, але не обов'язково бути на W2. Оце ця різниця. S Incorporation або Incorporation, ви мусите бути. А тут ви можете бути. А можете і не бути. От дивлячись, що ви робите і як ви робите. Це питання номер два. Оце ця різниця, велика різниця між LLC і інкорпорацією. Ну, я би сказав, що тут вже грає роль, якщо ви на W2, то у вас відкладається на пенсію. Якщо ви на W2, то працюючи 6 місяців, ви мусите знати, що якщо ваша компанія закриється там і, як кажуть, дістроїть, закрилась компанія, то ви маєте право на unemployment compensation, ви можете піти на unemployment. Чого практично ви не можете зробити в LLC або якщо ви не на W2. В LLC ви теж можете бути на W2, працювати як employee. А може, якщо не хочете, то ні. То тоді там і немає такого, що ви відкладуєте на unemployment. Хоча, коли була коронавірус, то люди багато отримали грошей, але це випадок. Це не є норма, це не є стандарт, що ви отримали ці гроші. Люди багато отримали, хто робили на self-employed чи на LLC. Отримали практично всі, хто тільки бажав отримати, коли була коронавірус, COVID-19. Але це не є норма, і воно вже закінчилось, і люди знову стали, як було раніше. І так я сьогодні трошечки розповів, яка ж різниця для вас, така ощутима різниця корпорації або LLC. Часто запитують питання, на яке я зразу хочу дати відповідь. А де краще списується? Чи LLC, чи S Incorporation? Моя відповідь.
не має значення. Немає абсолютно ніякої різниці, де ви краще списуєте ваші затрати або expenses, чи у вас інкорпорація, чи ви LLC, чи ви self-employed. Хоча деякі нюанси є. Ось, наприклад, саме великі затрати бувають у деяких, це на майледж. Якщо вони працюють в компанії їхня, вони роблять delivery, або грузи доставка, або delivery всяких пакетів, медицинських і інше. Delivery. Як вони роблять це delivery, то дуже великий майлаж. І їм хочеться списати цей майлаж. От тут є маленька така проблемка. Але вона рішається. Тільки рішається по-іншому. На S-Incorporation ви не можете використовувати стандарт майлач. Ха! На S-Corporation навіть такої графи ніде немає. Тому на S-Corporation я би радив списувати майлач як reimbursement. Що таке reimbursement слово? Це коли людині виплачують гроші назад, вона потратила на компанію і їй виплачують ці гроші. Ну, наприклад, ви купили, пішли якийсь матеріал, ви будівельник, строїтель. Ви пішли, купили якийсь матеріал, а хазяїн вам вернув ці гроші. Оце reimbursement. Він вам вернув ці гроші. Ось, вони ці гроші, як би сказати, не входять вам в income. Але хазяїн, він може списати ці гроші, що він видав вам як reimbursement. В даній ситуації хазяїном є корпорація. І корпорація, хоча вона й на вашому імені, але ця корпорація, вона, як би сказати, вертає вам гроші на потрачені вами, на затрачені вами expenses, розходи, затрати. Ви потратили майлач, ви потратили ще там щось, і вона вам може, як би ця корпорація, хоча вона й ваша, але трошки давайте забудемо, що вона ваша, хай вона буде моя компанія. І ви працюєте, і тоді получається reimbursement, виплата назад цих грошей. Отак можна списати майлач. І це буде правильно. От. Але там трошки по-другому оформляються документи, що часто люди наші не знають, не роблять, і потім думають, що списують і все. От такі діла. Я вам трошки розповів, і що вам відкривати, порадити дуже важко, а то й більше неможливо. Хоча я предпочитаю більше LLC. Моя особиста думка, тому що там і інші документи треба вести по-іншому, і деякі закони інші, і трошки складніша бухгалтерія. По праву ви маєте бути на W2, а як бути на W2, вам треба, щоб якийсь accountant або бухгалтер робив звіти перед IRS, перед EDD і так далі, щоб виписував ці пейчеки, пейстаби, щоб ви згідно з тими пейчеками виплачували собі гроші, самі для себе переводили. Це ціла така процедура. От. І це ваші, звісно, і затрати, вам треба оплатити тій людині. І сьогодні дешево ви не знайдете це. От, і це на S-Incorporation. Можна на LLC. Багато хто на LLC, наприклад, має в себе робочих, і вони тримають accountant, платять гроші. І я роблю accountant людям. І тоді виписуються ці пейчеки, пейстаби. Я думаю, я трошки зміг вам розказати таким простим язиком, щоб ви розуміли, яка різниця. Різниця, щоб ви змогли вести цю компанію. Дякую за увагу, бажаю вам всього доброго, і щоб ви правильно відкрили собі компанію, правильно ввели цю бухгалтерію, і тоді у вас буде успіх, і IRS не буде до вас мати ніяких претензій, якщо воно у вас все правильно ведеться. І так, всього доброго, з вами був Олександр Перепілиця.